Всім привіт, всім добрий вечір. Ой, їду по малого в садик. Читав ось тільки, що про зернові теж падає ціна, коротше, швидко вам так розкажу вкратце. Упала теж ціна опять там, де на 200. Ну, коротше, від 100 гривень туди-сюди колебає, ну, впадає ціна на зернові опять, коротше. На подсолнух теж упала ціна в районі 100-200 гривень. Ну, всі за аналітику знають, скільки зараз, там, може, менше вже 16 тисяч. І ось читав, що, типа, про, я вам оставлю сайт, закріплю під відео і в коментарях, що Туреччина дуже зацікавлена в покупці сировини для виробництва соняшникової олії в Україні, як грім серед ясного неба. Ми сьогодні дізнаємось неофіційно. Це, коротше, ще неізвісно, що там була яка угода підписана насчет зерна олійнових. Це моє мнення так. І ми сьогодні знали це, щоб нібито домовились про квоту в розмірі 50 тисяч тонн насіння соняшнику. Прикольно. Ну, а далі це саме таке виділене тут. Яке турецьке підприємство можуть купити без плати вивізного мита. І оце вивізного мита. Може, будуть з нас тепер здирати, як з одноосібників. Мито. Я взагалі в шокі. Коротше, я теж читав цей трохи закон, як в підписанні. Ну, там взагалі не сказано, що по поводу зернових, ну, сільськогосподарства, продукції. Не знаю, може, десь я пропустив, напишіть коментарі. Ну, а це, по суті, два місяці роботи заводу тисячника. Це повідомлення асоціації. Коротше, за такими умовами Україна повинна боротися за кожен насіннєвий та за кожен кілограм соняшнику, оскільки відкриті безмитного доступу Туреччина переробітник до українського насіння соняшнику по факту може стати міною, як закладається під фундамент нашої промисловості. Так що так от. Коротше, може щось проти нас піти, а може що-то дуже плохо стати. Так що якось так. Ну, я не знаю, така інформація. Там теж, наче, селітра упала вже около районі 25 тисяч, начебто. Ну, пишіть коментарі, як ви думаєте насчет цього. Закріплю я цей сайт вам у під відео в коментарях. Кому інтересно, можете зайти повністю в цю петицію почитати. Та вона тут невеличка така. І мені кажеться, що зараз усі, як би сказати, ну, покупці нашої продукції знизили ціни із-за того, що вони не знають, що далі буде. Ну, це моє мнення. І мені кажеться, звиняюсь за темноту, бо вже темно. Буду їхати, бо ну, вже малий, вже сам пішки йде з садика, я ще не виїхав з дому. Так що ставимо лайк, підписуємося на канал, або дізлайк, всім удачі, пока! Музика глупа. Оце коли живеш у селі? Да, в селі. Да, дивіться, яка курочка чи качечка. Ну, що, дивись. Чо? Ай, дивіться, яка. Легенька. Дай їсти! Пальчики оближиш. Зайшов в гараж, а тут отаке. І що робить? Іти в хату чи оставатися в гаражі? Дивіться. Яка таранічка. Дивіться, плотва яка. Не, ну, останусь в гаражі.